Вітаю всіх на телеканалі «Вітер». Мене звати Вадим Мирон, і це наша програма «Нові правила». Сьогодні говоримо про продовольчу кризу. Вірніше, чи буде вона чи ні. Наші побоювання, наші знання щодо неї і взагалі щодо продовольчої безпеки нашої країни на сучасному етапі. Я вітаю наших гостей. Це Валерія Фурманова, керівниця департаменту агропромислового розвитку Кіровоградської військово-цивільної адміністрації. Людина, яка має найактуальніші знання з цього питання. І зараз ми будемо намагатись все у них взнати, що не секретно, звичайно. І Вікторія Талашкевич, координаторка громадської організації «Прес-клуб реформ». Вікторію ми запросили, тому що вона на практиці протягом, напевно, вже більше року займається втіленням за кошти програми про ООН, програми про виготовлення сухих супів і так далі. Тому вона знає, де що продається, що скільки коштує, які перспективи в цій галузі. Ми задали на всіх наших цифрових платформах задали питання нашим читачам, глядачам і всій нашій аудиторії, чи загрожує Україні продовольча криза. Результати. 27% респондентів вважають, що так, і побоюються цього. 73% вважають, що нічого нам не загрожує і мають оптимістичний настрій, скажімо так. Валерій, прокоментуйте, будь ласка, ці цифри. Як ваш власний оптимізм, як все ж таки фахівця цієї галузі? Звісно, річ, належимо до оптимістів. Не тільки до оптимістів, а ще й до творців цього оптимістичного настрою на сьогодні. Що стосується країни, є певні баланси, є певні дефіцити тих чи інших позицій щодо продовольчого ресурсу. Але по області в цілому ситуація контрольована. Як ми всі знаємо, і я споживач теж, з торговельної мережі люди отримують, в принципі, все те, що потрібно. Що стосується Кіровоградщини як аграрного регіону, то тут є певна специфіка. Область спеціалізується на вирощуванні зернових і технічних культур. Це практика, яка напрацьована десятиліття. Ті овочі, які вирощуються в Кіровоградщині, це переважно 96% господарства населення. Тобто Кіровоградщина відома своїми традиціями, найбільший виробник соняшника в Україні, олієжирова галузь, і це все, дійсно, повторюся, напрацьовано роками. Помідори – це не наші? Помідори, якщо наші, то це домашні наші. Є господарства, їх 10-15 одиниць, окремо займаються вирощуванням овочів в відносно невеликих промислових масштабах. Але зразу збувають їх на, скажімо так, з поля. Зберігання – це наша тема, яку ми зараз намагаємося далі продвигати в овочевому контексті, тому що 90% успіху овочевої теми – це її зберігання. Головне – виростити, а головне ще прозберігати так, щоб наступний овочевий сезон було з чим зустріти. Вікторія, ви не всі ще овочі скупили на ринку для сухих супів? Не всі. Ми якраз, я слухаю пані Валерію, повністю з нею згодна, тому що ми вже більше року робимо сухі супи для військових, для людей на деокупованих територіях, для цивільних дуже багато. Але це взагалі там ще почалось в 2014 році. Просто вже зараз обсяги великі. І справді ми минулого року, коли ми зібрали спільноту, почали це робити. І почався якраз квітень-травень, овочі старого сезону закінчились, тому що їх і нема де зберігати, їх розкупили, ще щось. Дуже багато пішло відразу на підтримку постраждалих територій, а овочів нового сезону ще не було. І от ми якраз почали з такої критичної ситуації, коли у нас навіть були гроші цього гранту, який надав ПРООН, а ми купити овочі не могли. Але, на щастя, той малий середній бізнес, який працює в сфері сухих овочів, він працював досить ефективно навіть минулого року, і нам довелось купувати сухі овочі. Благо на це були гроші. Да? Поки оці малі господарства, про які сказала Валерія, в Аджамки, в Северинці, в Бобринці і так далі, поки почався новий сезон, люди почали привозити там безкоштовно, передавати свіжі овочі з невеликих, да, господарств, прямо з домашніх господарств. Там кидали клич на село, приносите картошку, звозили і везли нам на сухі супи. От за рахунок таких господарств малих ми фактично продовжили роботу. Скільки всього
підраховували, скільки да. всього от, порції супу да, ви да. зробили? Ну, у нас ми робимо такі пакети, да? Пакет розрахований на 4 літри. Спочатку робили на 7 літрів, тому що думали там для великих родин, для якихось великих груп людей. А ми зробили вже понад 96 тисяч пакетів. От кожен пакет на 4, на 5 літрів води. Да? Ми рахуємо, що це десь 950 тисяч порцій. Йдемо на мільйон. Я думаю, що в найближчі місяці вже буде мільйон порцій. У нас буде порцій. Мільйон людей, які, да. які поїли гарячого, сподіваємося. Точно знаємо, що смачного тестували. От, але за рахунок того, що воно посушено, знаєш, оця частинка продовольчої безпеки, те, що воно може зберігатися, я дуже-дуже, от, прям цей акцент, який пані Валерія зробила на зберіганні, це дуже важливо. Особливо, зважаючи на те, що ми в центрі України, ми можемо бути таким логістичним хабом, в тому числі для овочів. Мені здається, це і для бізнесу зараз може бути цікава ніша, навіть під час війни, для того, щоб вкласти в щось гроші. Ну, овочі – це дуже добре. У нас теж був, наші журналісти робили кілька сюжетів з цього приводу. Ну, коли почалася, я не скажу, що паніка, а якась тривожність, пішли в інформаційне поле, можливо, і закиди про те, угу. що не буде чогось, бо Херсонщини геть немає, не буде чогось, бо Миколаївщини там половини немає, в, ну, мається на увазі їх потенціал в цій сфері. Потім в Турції землетрус. Все, все пропало. І ну, робили сюжет з цього приводу. Мені здається, що коли ми питаємо у людей, чи буде криза, угу. вони вважають, що ну, кризи не буде, голоду не буде. Але для дуже багатьох людей питання ціни, ну, воно є, але воно кусається, ти його не можеш купити, і тому для тебе особисто це криза. Що прогнозується в цьому плані? Скажіть, ну, ви ж в курсі тенденції? Зараз маємо тенденцію зростання ціни певна річ на складові агропродовольчої продукції. Це і сировина, і мінеральні добрива, і пальне, і логістика, і витрати на оплату праці, робоча сила. Дешевшого, в принципі, ресурсу ми вже не бачимо. Єдине, що ціна на зернову групу, та, що на світовому ринку, вона залишається бути стабільно низькою, але на той продовольчий ресурс, який маємо зараз на увазі, овочі, фрукти, якщо це не господарство населення, а вирощування все ж таки в промислових масштабах на рівні суб'єктів господарювання, то ціна, ніхто не буде працювати собі в збиток. Є певна рентабельність, якої дотримуються. Ціна дешевою не буде. Ну, звичайно, якщо бізнес, то вони ж мають хоч якусь там копійку заплатити працівникам, щось заробити собі і в тому числі на майбутнє. Ну, добре, це овочі зрозуміло. От пам'ятаєте рівно рік тому, коли стало зрозуміло, що у нас не продається зерно там на експорт, коли були абсолютно панічні настрої з цього приводу, от потім воно почало продаватися. Що змінилося? От для пересічного громадянина, от нас люди дивляться, я дуже з багатьма іноді спілкуюся, ну то що там казати, з мамою спілкуюся, вона оце, ой, не продається, потім, ой, де... А що, я кажу, мама, а що в твоєму житті змінюється, ну, з цього приводу, скажіть? Давайте їм пояснимо. Ну що, просто нам податки в країну трошки більше платять, так. і все. Да. Так, валюта. Валютна виручка і податки, які платяться в країну і частково в місцеві бюджети. Угу. Для пересічного громадянина на його продовольчий кошик, на його, крім впевненості в нашій державі, в принципі, не впливає. Ну, я би ще додала те, що у нас все-таки область саме аграрна. Тобто для нас зерно – це, звичайно, податки і валюта, але це ще зарплата і прибуток для багатьох фермерів, для більшості, мабуть, фермерів. А прибуток – це значить гроші людям, це значить інвестиції в інфраструктуру соціальну. Ми всі знаємо, я сподіваюся, знаємо, що ну, фактично всі фермери дотують місцеві дитсадки, школи, притулки. Ну, утримують, навіть, да, скажімо утримують, так. Дотують. Тобто фактично це гроші, які зависають. Да? От. А ще плюс до всього, якщо у наших фермерів великих, які бачать, що з зерном щось не продається, да, вони можуть там якусь частину грошей витратити на те, щоб робити овочі, наприклад, да, вирощувати овочі, бо там Херсонщина під загрозою і так далі. Тобто це ті гроші, які не заходять в нашу область напряму, да, може вони
напряму це не стосується нас, от, але економіки там нашої області це стосується дуже сильно. І здорово, що почали продавати зерно, хоча я так розумію, що не в таких об'ємах, як це було до вторгнення. В таких об'ємах чи не в таких? В об'єми експорту, звісно, зменшився. Ну, проблема ще в тому, що ціна на зерно, на зернову групу, в тому числі на кукурузу, яка є досить популярною для вирощування в нашому регіоні, залишається низькою. В сезоні 22-23, сільськогосподарський рік, себе зарекомендував ріпак. Це технічна культура, яка використовується для виробництва біопального. Та соняшник. Соняшник частково переробляється в нашій області на олію, всі ми знаємо, і частково експортується. Ну, у нас же, якщо я не помиляюся, колись була цифра 25% соняшникової олії України вироблялося тут, ну, так, це так, кілька так, років тому. Так. Не впали ці показники? Ні. Десь такі є. Ну, от олія теж, до речі, це ж те, що впливає на кожну родину. В принципі, в кожній родині є олія. Да? Ми там для сухих супів це не використовуємо, але ми стикаємося з тим, що коли нам потрібно от щось таке купити, наприклад, томатну пасту або ще щось, да? Такі якісь складові до борща, наприклад, сухого, то нам потрібно це шукати, тому що його не так багато, як навіть нам хотілося б купити на Кіровоградщині. У нас мета була там проєкту підтримати місцевих фермерів. Ми виходимо з запитом, що ми можемо купити, а нам там деякі фермери кажуть, ми вам дамо безплатно, ми вам ось скільки є, у нас є гроші проєкту, там програма ПРОН профінансувала, ми готові. Але нам треба, наприклад, купити в одного фермера картоплю, буряк, капусту і цибулю для борща, для супу. А у нас те, що сказала пані Валерія, наприклад, підприємство спеціалізується тільки на цибулю. Воно нам картоплю продати не може. І от з одної сторони, наче добре, що багато мілких виробництв фермерів, які можуть швидко переорієнтуватися, з іншої сторони, немає якихось великих підприємств, якого можна було б зразу закупити там велику, там нам треба було восени купити 33 тонни в одного постачальника різних овочів. Ви тоннами закупаєте? Ну, да, тому що був проєкт великий, да, там на 24 тисячі доларів у нас був проєкт, десь половина з нього ми мали витратити на овочі. І по умовах прозорості і підзвітності ми маємо робити тендер, це стосується і громадських організацій також, да, а тендер – це означає, що там мають бути великі гравці. Ми зробили публічне оголошення, до нас перший раз подався тільки «Епіцентр». Ну, «Епіцентр» – це прекрасно, зі своїми цінами. Але зі своїми цінами, ну це трошки високі ціни. Але от ми бачимо, ми вже зараз починаємо, знаєте, на своєму рівні, своїми зусиллями, там, молоді, людям дорослим, кажемо, давайте в цьому році там посадіть трошки картоплі, посадіть трошки капусти, щоб отак кожен потрохи, і ми теж і в продовольчу безпеку ну, вкладалися, да, всі разом, і могли самі від вас отримувати ці овочі, тому що з цим складність на Кіровоградщині. А чим далі везе, здальше вести, тим вони дорожчі. Це ти мене зараз цією фразою «посадіть трохи картоплі» підставила перед дружиною. Чого? Я розумію, що вона може почути це. Ні, ну це до твого питання, що ми можемо зробити, щоб зменшити продовольчу, загрозу продовольчої там, якоїсь кризи. Нестачі певного ресурсу, називаємо так. Програма пройшла успішно, оцінена успішно, чи буде продовжена? Програма пройшла успішно, ми своїх цілей досягли. Наша головна мета була насправді не стільки, ну, зрозуміло, робити супи, але утримати оцю спільноту, яка прийшла на початку там повномасштабного вторгнення. Да, волонтерську. Ну, всі, да, всі у нас волонтери. Всі волонтери. У нас там десь ми нараховуємо 300 плюс людей, які так чи інакше залучені. Да? Утримати, мотивувати, тому що, ну, якщо люди працюють, вони знайдуть можливості, фінанси, зелень, овочі, все-все-все. Якщо люди втомилися, розгублені, не бачать мети, то ну, ніякі кошти не допоможуть. Ми змогли придбати сушарки, тобто ті овочі, які вже восени от ми закупили, свіжі. Да? Протягом зими ми їх сушимо, тобто наші волонтери їх сушать. Тому, в принципі, успішно. Єдине, що от зараз ми обговоримо, що наступний етап – це мотивувати людей до того, щоб вони вирощували овочі. І ці овочі вже передавали на потреби сушіння сухих супів, тому що ми зрозуміли… Це певні плани. Да. План, да, план. А от, Валерія, скажіть мені, будь ласка, програма, яку там, державна програма, як називалась, «Сади України»? Чи? «Сади перемоги». «Сади перемоги». Як вона пройшла? Ну, як оцінена, чи буде продовжена? Це проєкт. Проєкт, який фінансувався урядом Канади. І це в нашій області цей проєкт проходив на рівні ініціативи. Тобто жодної фінансової підтримки наші домогосподарства, аграрії, громадські організації не отримували. Але люди дійсно підхопили цю ініціативу.
Тому що, як каже Вікторія, була потреба у зайнятості і на селі, і на місцях. І люди активно в цю ініціативу втрутились і своїми зусиллями її підтримували. Ми маємо результати по кожній окремій громаді, як люди проявляли свою креативність, як вони вирощували ці овочі, потім їх консервували, потім сушили, передавали на Збройні Сили, кормили переселенців, потім згодом з'явилися центри компактного проживання. Угу. Передавали туди. І, тобто, можна сказати, що на Кіровоградщині ця ініціатива пройшла з успіхом. Але коли сам проєкт «Сади перемоги» розглядав області, скажімо так, для подальшого фінансування, для подальшої співпраці, наша область не війшла в цей перелік. Угу. Тому що не знайшли на рівні громад підтримки в співфінансуванні певних ресурсів, в розробці програм своїх місцевих продовольчої безпеки, зайнятості, будь-чого, де би ця ініціатива знайшла своє відображення. Але маємо певні напрацювання і на наступний рік вже так собі бачимо, будемо розробляти програму агропромислового розвитку області і обов'язково всі ці реалії, всі ці напрацювання Тому ви маєте на увазі вже 24-й чи на наступний поточний? 24-28 років. І далі, так? Да? Угу. А скажіть, будь ласка, то, наскільки я розумію, люди проявили якусь свою свідомість і так постаралися, а на рівні громад і місцевих влад десь щось не допрацювалося? Так, так. Були певні напрацювання з самим проєктом, типовий проєкт програми, який громади якби мають підхопити і нести вже в своїх громадах самостійно. А потім знаходити підтримку в тому ж проєкті «Сади перемоги» або в інших ресурсах. В нас пройшло, в принципі, на рівні ініціативи самих людей, громади програми не розробляли, але маємо вже такі сподівання, бачення, що в майбутньому ми цей недолік виправимо. Ну, тому що просто є дуже багато ресурсу насправді на місцях. Оці програми, про які каже пані Валерія, вони починаються з обліку того, а що є в громаді. От. І цього багато людей не хочуть робити, тому що багатьом легше працювати в стані пожежі. От зараз, зараз, нам треба швидко зібрати. Ситуативно. Да, ситуативно, да? А планувати і стратегувати. Ну, минулому році це було логічно. В принципі, я розумію, да? Тому що було дуже складно планувати навіть наперед на кілька місяців. То може, і правда, це добре, що зараз є можливість попланувати. Ну, хтось же ж спланував. Наші журналісти робили сюжет і у тих, хто торгує на ринку цими овочами, все життя там є люди, які цим торгують, вони кажуть, да, не буде там херсонських, не буде миколаївських, але вже поїхав огірок з Вінниці. І, да, вони ж там, це не їх базова культура, і нічого, але вони проявили цю ініціативу, і тепер воно у них залишиться, я ж так розумію. А у нас не залишиться. Це ж теж, от я багато коли їздила по Західній Україні, по західній частині України, то парників, дуже багато парників. Я думаю, так, якщо вже на Закарпатті, я бачу, знаєш, просто вдоль дороги росте бамбук. Тобто, ну, настільки змінюється клімат, що я думаю, чого на Кіровоградщині якось я не бачила так масово парників. Може, звичайно, у нас клімат не той, але з іншого боку, парник же він для того і є, щоб, ну, вирощувати так в будь-якому кліматі. Те, про що я казала на самому початку, що традиційно у нас область спеціалізується на вирощуванні зернових і технічних. І тут проблема навіть не в кліматі і не в наявності ресурсу, а проблема в традиціях, які склалися десятиліттями. У мене мати із Запорізької області. І там культура і традиція вирощування овочів передавалися із покоління в покоління на рівнях домогосподарств. Пізніше, коли почалося реформування, це створилися фермерські господарства. І таким чином люди несуть це все разом із зрошеннями всім, і рештою всього. В нас є крім бажання, повторюся, немає такої традиції. І база, яка є в області на сьогодні аграрна, вона дуже якісна, дуже
класно сформовані підзернові та технічні культури. Для прикладу, агроном, який займається овочами, і агроном, який спеціалізується на соняшнику, це зовсім дві різні протилежні постаті. Тому що овочева культура передбачає собою 56 плюс-мінус технологічних операцій. Зернова і технічна – це 26. Mm-hmm. І це різні. Овочинництво – це складніше? Овочинництво – це дуже складніше. Прораховували в цьому році рентабельність привабила для господарства. Починає з'являтися, коли виробництво відбувається на площі 50 плюс гектарів. І плюс ще наше слабке місце – це зрошення. Зрошення, яке необхідне для овочівництва, тому що навіть якщо рядом буде ставок, і качати воду зі ставка, ну це спірна така культура, спірна традиція, тому що вода там, водний ресурс там закінчиться. Перед тим, як займатися овочівництвом на певній ділянці, треба її дослідити на наявність цього водного ресурсу, взагалі логістики навіть цієї самої води. А це все інвестиції. Ну, знаєте, я пам'ятаю, як на початку 2000-х, ще навіть в 2010-х роках, найбільш прибутковою справою в сільському господарстві було вирізання зрошувальних труб оцих залізних. Я прекрасно це пам'ятаю. Це було. Не можна сказати, що у нас цього ніколи не було, ну, ніколи не було овочів, оцього всього. Угу. Бо я пам'ятаю там свої шкільні роки. Це ми тільки на картошку їздили. Ну, і не про картошку, а й про зелені, і про капусту. І все зрошення оце, я пам'ятаю, що іноді як присниться. Дорогі друзі, давайте подивимося, що думають кропивничани з приводу того, чи загрожує Україні продовольча криза. Наші журналісти сходили на вулицю. Чому? Тому що люди роботящі. І продовольчої кризи не буде. По-перше, зараз оці городи, муніципальні городи, вони спасають. Хоч вони ще маленькі. І в кожного є своє господарство, своя маленька фермочка. Україна витримає все. Криза – це не наша ситуація. Нічого не загрожує, не видумайте. Поля заміновані, посіву такого зараз немає, який повинен бути. Во. Ну, що я вам можу сказати ще? А це не що ростуть? На наші зарплати, на наші пенсії копеєчні. Дуже тяжко. У нас ж багато виробляється, якби овочі, і фрукти, якби все своє є. Тому думаю, що наші люди голодати не будуть. Чи криза, як ви думаєте? Думаю, що ні. Чому? Ну, тому що в нас достатній запас територій, які вільні від окупації, це по-перше. По-друге, тому що в нас народ трудолюбивий. І по-третє, ну, тому що, мабуть, ми поки що відчуваємо допомогу зарубіжну. Якщо чогось не вистачатиме. Наші люди голодати не будуть. Слава Богу, більшість впевнена в цьому. Напевно, впевнені і ми. Якщо там щось у когось не виросте, то Вікторія допоможе сухим сухим. Так, ми насушуємо так прилічно. До речі, зараз до нас багато звертається людей, які влітку зробили запаси зелені, заморозили. Да? І зараз ми цю заморожену зелень беремо і пересушуємо, і кладемо в супи. І я доки дивилася сюжет, чи згадала, що ми, може, ще про фрукти поговоримо, тому що минулого року, ну, мені здалося, що був дуже сильний урожай фруктів. Так. Нам, принаймні, везли ми, коли не було овочів сушити, ми дуже багато сушили яблук, і також передавали там і в Запорізьку область людям, і в Херсонську, і в Миколаївську. От саме такі, як компотні набори, да, там і дітям, і інвалідам, людям з інвалідністю і похилого віку. От, так що я думаю, що я не знаю, які там прогнози по фруктам, але минулого року був класний врожай. А от взагалі, ну, ти ж, напевно, знаєш діяльність або активність громадських організацій. Угу. Хто ще є? Чим ще займаються? Чи Валерія, може, знає десь в масштабах там області або країни? Ну, що це? Це потрібно? Це впливає на щось взагалом? Діяльність. Ну, по нашій ініціативі, в Кропивницькому наша ініціатива «Годуємо патріотів Добромир», є ще кулінарна сотня, є окремі ініціативи по області, після нашої діяльності, от ми з пані Валерією консультувались багато, дуже в багатьох громадах почались такі невеликі ініціативи. Ми в масштабах України зараз провели дослідження, то у нас більше 50 ініціатив, це ті, які ми знайшли в Фейсбуці, в Інстаграмі, які
роблять сухі супи, сухі набори, енергетичні батончики для людей передають там ці всі території, де йдуть дії військові або де окуповані території. Це тільки те, що ми знайшли. Ну і в принципі можемо пишатись, бо ми фактично одна з найбільших ініціатив в Кропивницькому. Може й тому, що область така аграрна і, як сказали люди в сюжеті, працьовиті люди. А скажіть, будь ласка, от я пам'ятаю колгоспні часи, коли все ж таки у кожному селі був там і баштанчик невеликий, mm-hmm. і помідорчики тут були. Овочі все одно це готувалося, вірніше, засаджувалося, збиралося для своїх же людей. От зараз, після того, як у нас все укрупнилося, як фермери mm-hmm. почали засівати тисячами гектарів соняшники і більше нічого не робити. А зараз ми знову кажемо про те, що треба, щоб кожна сім'я посадила трошечки. Да? Чи вплине це на тих же невеликих на фермерів з невеликими там площами землі? Чи знову ми можемо повернутися, що в кожному селі там хтось mm-hmm. вирощує помідорчик, хтось там огірочок, і це допоможе? Чи ні? Чи все ж таки такої тенденції немає? З такого і починаються великі справи. З ініціатив дрібних ініціатив. І зараз, як показує практика, люди працювати, як сказали люди. Вікторія має певний досвід, який шириться Україною по виготовленню супів, і згодом це переростає у крафтову діяльність, до речі, яка зараз дуже популярна, і це і зайнятість, і створення робочих місць. Тому чому б ні? Тим паче є напрацювання у нас в області і в інших областях. Зараз уряд підтримує грантову власну справу. Можна отримати до 250 тисяч гривень на безповоротній основі для започаткування власної справи. І є також державна програма, до речі, працює, є гарні позитивні приклади, переробна промисловість. То суб'єкт господарювання вже зареєстрований, може отримати до 8 мільйонів гривень на обладнання і або певні витрати, пов'язані там з провадженням нового виробництва. І для всього цього потрібен гарний, до речі, розписаний бізнес-план, який можна скласти по зразку, і є зразки ці на сайті, і бажання, і наявність гарної, стабільної бізнес-ідеї. Держава налаштована допомогти всьому? Так. Просто ви ж на початку сказали, що у нас орієнтовано все одно на технічні культури, на великі такі. І теж я сюжет дивився, ви ж на своїй прес-конференції, до речі, сказали, що в трендах буде соняшник, ріпак і ще щось. І я ж розумію, що ми... Кажемо про промислове виробництво. Тільки про велике. Це тільки про велике. В господарствах населення соняшник не вирощують з ріпаком. Mm-hmm. Якщо казати про промислове, так. Це соняшник, це ріпак, це зерновий клин, це певні зобов'язання по паях, які треба виконати, а це і пшениця, і ячмінь. А якщо казати про місцеві ініціативи, в нас в селі, до речі, проживає третина населення. І якщо створювати робочі місця і певну зайнятість, те, що зараз ми називаємо самозайнятістю населення, то можна таким чином переорієнтувати і зробити з цього гарну справу. А не переселилися часом, є ж різні категорії тимчасово переміщених осіб, да? чи не перемістилися з тих областей якісь люди, які от зайнялися? Бо ми ж там іноді взнаємо, і є статистика по релокованих підприємствах, а є сільськогосподарські підприємства, які перейшли зі своїм досвідом, якимось з людьми, з технікою, нічого такого? Підприємств немає, були такі бажаючі, але складність і специфіка релокування сільськогосподарських підприємств – це прив'язка до земельної ділянки. Якщо їм переїздити, це було весною минулого року, коли панували ще посіви, але їм потрібна була одразу велика кількість землі, яку би вони для себе би засіли. Всі наші аграрії налаштовані були працювати, тому на умовах субаренди, оренди не вдалося знайти такі великі масиви, але ми періодично відслідковуємо, беремо для себе інформацію по центрах зайнятості, хто із людей переміщених стає на облік із сільськогосподарськими спеціальностями. То коли трапляються такі цікаві, привабливі для нашого виробництва спеціальності, ми одразу робимо міні-розсилку по своїх mm-hmm. каналах, і траплялися і агрономи, овочеводи, так, є таке. По друга частина питання,
по самозайнятості в громадах є багато чудових, прекрасних ініціатив. І люди вирощують, і виробляють, і певним чином налаштовують на щось нове наші місцеві громади. Не тільки, до речі, по сільському господарству, а ще й по утриманню тварин, по різним проєктам, тому що кожна громада – це замкнутий світ, але коли з'являється хтось новий, то це вже новий досвід. Ми, до речі, ти запитував стосовно, що можуть громадські ініціативи зробити. Ми зі своєї сторони зараз будемо, у нас є естонські колеги, жіночий дослідницький центр, і вони нам запропонували невеликий грант для районних газет. І ми хочемо, от якраз, щоб районні газети познаходили ці історії, про які каже пані Валерія, коли вимушено переміщені особи приїхали і працюють саме в сфері продовольчої безпеки. Чи це овочівництво, чи це тваринництво, чи щось. Крафтове виробництво дуже популярне. Да? От, тому що вони таким чином не тільки свій досвід приносять, да? Вони дають приклад, що можна, живучи в невеликому населеному пункті, да, робити щось таке, що користується попитом, вони приїжджають зі своїм досвідом, зі своєю клієнтурою, яка все рівно напрацьована там по Україні. От, і ми місцеві газети будуть шукати таких людей і писати про них історії, дякуючи грантовій підтримці от естонських колег наших. І насправді це такі дрібні, там грант буде $900, тобто ми там повидаємо редакціям якісь такі, як гонорари, да? Але це копійка до копійки, там долар до долара, да? Що дозволяє висвітлити, підсвітити такі ініціативи. Ну і стимулювати просто на майбутнє ще якісь людей, які там... Викликати думку, якщо в нього або в неї вийшло, чому в мене, да? Чому б не спробувати? Окей, скажіть, ну от ми все фрукти-овочі. Давайте про велике. В якому це році у нас миші з'їли 800 мільйонів зернових резервів? Не пам'ятаю. Що вони? А коли був анекдот, доділись 800 тонн, миші з'їли. Зерно держрезерву на 800 мільйонів гривень. Я не пам'ятаю. Миші з'їли. Чи зараз відновлено, чи є це? Бо це теж, ну я ж прекрасно пам'ятаю про те, що оце основа нашої якоїсь впевненості в завтрашньому дні, що в держрезерві є там, ну грубо кажучи, зерна на рік, да, змелимо і принаймні хліб буде. Як зараз з цим? Чи в курсі? Кіровоградська військова адміністрація в минулому році заклала в свої резерви зерно пшениці другого класу. Не буду багато розповідати, але певний продовольчий ресурс сформований, тому що тоді була дуже невизначена ситуація. І урядом було рекомендовано створити таке саме для населення нашої області. То воно по областях уже тепер? По областях, в нашій області є, і кожна громада на своєму рівні формувала такий невеличкий свій місцевий ресурс, резерв, який постійно освіжувала. Тобто це практика, яка з роками набула, як показує досвід, певного поширення. Така практика є. А скажіть, наскільки, я прошу, я ще одне уточнююче запитання. Якщо не продавалось, ну, в тих об'ємах, в яких потрібно, задорого на зовнішні ринки не продавалося зерно, воно впало в ціні всередині. У нас дешевіли продукти, ну там хліб же не дешевів. Не дешевів. Як сировина, ціна впала. Це кукуруза, соняшник частково, ячмінь, пшениця, але пшениця, в принципі, другого класу, така, яка йде для борошномальних потреб, вона впала, але впала так не суттєво. Не суттєво. Не суттєво. І в собівартості виробництва хліба теж вона не суттєво позначається на цій собівартості. Я просто хотіла додати, що ми ж от в сухі супи, які робимо, ми фактично всі кладемо якусь крупу. У нас є рисовий суп, там вівсяний суп, гречаний суп. І найпопулярніший, насправді, на яким, і який найдешевший в собі вартості, бо ми теж розраховуємо, це якраз пшеничний суп. Тому що пшеничної крупи протягом минулого року і зараз у нас і було найбільше, нам привозять, дарують, передають і залишається найбільше. І насправді люди, коли пробують наші супи, кажуть, що це найсмачніший суп, він наваристий і так далі. Тому я би тут в плані продовольчої безпеки не переживала. Мені здається, що в плані круп, я не знаю, чи багато у нас виробляється на Кіровоградщині таких круп, але ну, якогось дефіциту ми не відчували протягом минулого року. Абсолютно. Наша проблема в упаковці.
Що стосується виробництва, є в господарствах крупа рушки, є певне обладнання, тому що господарство – це село. Село – це люди, яких треба утримувати, роздавати напої, годувати. Тобто кожне село – це міні-такий собі ком'юніті. А що стосується постачання вже в торговельну мережу, в минулому році стикнулися з проблемою, коли порти закриті. Є цей ресурс невикористаний, давайте переробляти, давайте певним чином допомагати підприємствам реалізовувати на внутрішньому ринку. Перша проблема – це упаковка. Кинулася упаковка, зразу її в один день, в один місяць зробити, налаштувати не виходить. Це обладнання, це ті заводи, які були в Харківській області, виробники пластику, це заводи, які в Ірпіні. А потім з упаковкою певна річ немає. В нас є тільки окремі одиниці, які встановили це обладнання ще до війни і працюють. Так, тому маємо те фасування, яке економічно вигідно поки що самим господарством. Це 25-50 кілограмів мішки, але це не кілограмові упаковки, які можна розповсюджувати в торгівельній мережі. Ті крупи, які ми бачимо в торгівельній мережі, які є насипні, так, це ще можливо їх реалізовувати. А упаковка – це одиниці господарства, які в нас цим займаються. Бачите, все так пов'язано, просто я от слухаю, знаєш, я згадую, як минулого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали збирати кришечки, тому що розуміли, що цього пластику для виробництва дуже багатьох речей, його просто не буде, да? Тому що заводи десь знищені, десь розбомблені і так далі. От. І коли ця ситуація почала налагоджуватись, ми там говорили з підприємством, яке у нас переробляє пластик, вони кажуть, що Даш, от ми зараз пілети пластикові виробляємо, да, з переробної сравни. А продавати їх нема кому, тому що цей такий період, коли підприємства ще не переїхали, не устаткувалися. Бач, а наслідок це те, що наші місцеві виробники круп не можуть продавати свою крупу населенню, тому що нема що запакувати. Ну, це об'єктивна реальність, яка пов'язана конкретно з війною. Да. Я все ж таки думаю, що воно ж якось буде налагоджуватись. Ні, ти знаєш, я ще хотіла додати. Дивись, це не тільки з війною пов'язано. Я пам'ятаю, що коли в 2014 році багато підприємств сільськогосподарських на півдні України втратили оцю економічну можливість продавати в Росію, мені один виробник казав, що у нас є підприємства, які просто залишили на полі там помідори і так далі, того, що у них не було неможливостей збирати, фасувати, знаєте, як помідорчики продаються, то в таких упаковочках. Тобто вони звикли до того, що до них приїжджали на поле, як згадала Валерія, забрали з поля і все. Хтось фасував, тобто це триває вже не перший рік. Да? Тобто це теж, ну, якби проблема, з якою, мені здається, треба працювати фермерам, тому що вони звикли до того, що до них приїхали в мішках, забрали. І, в принципі, ж вони то продають мішками дешевше собі. Ну, не в збиток, звичайно. Ясно. Да? Вони би могли це розфасувати в 100 пакетів і продати дорожче. І люди би купили, бо кому треба мішок, да? Ну, наприклад, з населення. Але це триває, це не в зв'язку з минулорічним вторгненням. Це роками триває. Ну, дивіться, ми ж приречені все одно на повну зміну ринків збуту, в тому числі. І якщо там в 2014 році, вірніше, після 2014 року, ще на ринку можна було... Це з Крима, це настояща ялтинська цибулька. Так тихонько тобі щось там казали, то зараз цього вже, я так розумію, не буде. Ну, хіба що після того, як ми повністю деокупуємо всі наші території. Але, от я якраз до цього вів, Вікторія теж відчула, що про це треба. Що Євросоюз, як він рухається до сприйняття наших товарів, наших, в тому числі, ну, аграрної продукції? Що ми там вже для них все зробили, що за їх цими вимогами серйозно? У нас ще багато напрацювань. І Євросоюз – це один із тих ринків, які є перспективними, але туди йдуть не просто роками, а десятиліттями. Це пов'язано, по-перше, і з законодавством, з гармонізацією законодавства, ну і, по-друге, з якістю. Євросоюз передбачає собою якість Європейського Союзу. І в нас це теж потрібно регулювати законодавчо і певна річ тою самою якістю. Якщо кажемо про овочі, то це певні вимоги до упаковки, саме, до речі, рентабельна і самоходова упаковка – це 25-30 кілограм сітки для овочів.
Якщо казати там про тваринницьку продукцію, то це вимоги, стандарти, які теж ми до цього йдемо. Ну, тут і от по обсягах, я пам'ятаю, у нас, коли Вова Кравчук займався равликами, от, а я тоді в цю тему вникала, і він говорив, що для того, щоб, наприклад, експортувати в Європу, потрібно зібрати не партію. Там не 500 кілограм равликів, а партію. А партію це значить, що, наприклад, 5-7-10 виробників равликів мають разом по єдиним стандартам виростити, спакувати, сфасувати, заморозити і переслати. От тут дуже важливий цей момент кооперації. Мені здається, ну, цей проєкт «Сади перемоги», про який згадувала Валерія, там ці всі наші дрібні, ми дрібні, да, ініціативи, вони роблять головне, вони гуртують людей. Знаєш? От зводять людей разом, які можуть потім там довіряти одне одному в різних регіонах України і домовитися, що наші 5 тонн помідор, ваші 5 тонн помідор і там ще з Рівненської області всі разом поїдуть, да, і тоді ми зможемо там, наприклад, не знаю, якийсь Ашан забезпечити, тому що там вже в Європі що ще можемо бачити, да? Наприклад, мережа магазинів, хай буде той Ашан, він, по-моєму, там щось в Росії, да, нехай не будемо брати Ашан, не знаю, якийсь інший, Білла, наприклад, да, вона закуповує для багатьох країн. Там просто Білла в усіх країнах Євросоюзу. Логістичні центри, так. Да, і туди не можна поставити з нашого, з мого там городу, де виросло 2 кілограми картоплі, в Європу, як би я не хотіла. Тому що треба велика партія. До речі, у нас бджолярі мають такий досвід гуртування і експорт, в тому числі в Євросоюз, партії меду. Ну, але з іншого боку, як ви кажете, що крафтове виробництво там розвивається, також розвивається і еко-маркетинг, де яблука будуть отакі з якимись черв'ячками, якесь щось отаке, яке екологічно, ніколи не поливалося ядами ніякими, воно зроблено все. І воно коштує дорожче, ніж отут поряд в супермаркеті красота ось польська там, або італійська, або ще щось. Але тут і люди починають це цінувати. Бо мені здається, що це теж один з основних моментів, що не обов'язково, щоб це було там вилазане в парафінчику. В кожного в родині, в більшості родин є якась своя особлива бабуся на нашому ринку, яка продає саме той продукт, який родина вважає екологічно. Але поліція ганяє наших бабусь. Ну, тому що для таких бабусь, знаєте, у нас як права рука б'є ліву руку, тому що з одної сторони правоохоронні органи правильно роблять, не можна продавати курку або молоко на обочині. На асфальті, на обочині. Ви всі бачите, коли у нас сніг взимку, да, ти їдеш вздовж дороги, ти бачиш, як сніг чорний. Так от, коли снігу нема, оцей бруд, він же ж там, він там же. Да? А з іншого боку, це права рука, правоохоронці там карають. А ліва рука, місцеві там органи влади, не створюють можливостей, які там створюються в Європі, для того, щоб ця бабуся прийшла безоплатно на обладнане місце, поставила там свої яблучка і продавала. Да? І чого вони не йдуть на ринок? Бо їм там треба платити гроші. Ні, вони все одно підуть на асфальт, тому що то ближче до людей, а на ближче, ринок треба. Ну, да, тут до ринку треба важливий зайти. Момент маркетингу, да? Там, де є трафік людей. В кожної бабусі свій маркетинг. І ти її не загониш ніяким чином, навіть якщо їм там дати безкоштовно. Ми, оскільки я там, коли повернувся в Кропивницький, ну, кожного року кілька разів ми знімаємо про них сюжети. Ні, вони отак будуть робити. Це те ж саме, що тут пішохідний перехід за 20 метрів. Ні, я піду тут, мені ну, тут зручно. Справа ж, да, знову ж таки, захищаючи бабусь, тут же справа не тільки в бабусях, а в тих, хто у них купляє. Тобто я не купую з асфальту. А я купую завжди. А ти я купуєш, от і все. А післязавтра ходить і ганяє їх з камерою. Я, Боже, збав. Ні, навпаки. Знімаєш. Навпаки. Ми завжди захищаємо бабусь. А копів наоборот. Бабусь не можна вважати. Ні, насправді, до речі, дивись, про бабусь ми так заговорили, про ці приватні городики. Я думаю, що ті, хто бував в Європі, може, в інших країнах, бачили, що по місту, навіть в великих містах, є такі публічні сади, городи, невеликі місця, де кожна бажаюча людина може прийти і в ящику щось виростити своє. І вони набувають популярності насправді. Тому що те, що ти виростив своїми руками, воно якось, знаєш, і смачніше, і цікавіше, і дітей це привчає до якоїсь ручної праці. Вирощення. У вас був такий досвід, до речі, у нас є, у нас вже 2 роки, і зараз ми продовжуємо, у нас сад на даху. От, в нашому центрі. І там вже вирощували і помідори, Наталя Фенько, відома всім філологиня, і моркву вирощували, і кабачки вирощували, квіти, зелень. Тобто, в принципі, це нічого, ну, у всіх є фактично в будинках якийсь дах, десь якесь місце, можна на землі. Картоплю не вирощували? Картоплю ні, бо ящики невеликі. У людей же ми даємо такий невеликий ящик, а морква була от така, насправді. Це я просто сигнал дружині подаю, що не всі вирощують картоплю. Я запрошую телеканал «Вітер» прийти, ми вам дамо ящичок, можете посадити там картоплю. І ти дружині скажеш, я посадив.
Ми проведемо спеціальний конкурс всередині колективу. Давайте. Хто більше всього хоче, окей, хто налаштований і мотивований. У нас є публічна анкета, будь ласка, можна. Супер. Я таку річ пам'ятаю, тільки той найстаріший, вірніше, єдиний залишений в Парижі на Монмартрі виноградник. Да. Такий на схилі. Це цілий, прям, цілий ритуал, як там збирають цей виноград, що вони з нього, якесь особливе вино там, і робиться його буквально трошечки, але це супер. Слухай, ну виноград, знаю, як на виноград, але зелень можна садити. Ну, помідори, як показує досвід, можна, моркву, просто навіть квіти можна садити. І, до речі, да, зараз набуває популярності культура споживання суперфудів і здорового харчування. Тому це не можна сказати, що поки що тренд, але така тенденція до збільшення цих всіх речей є. Чия, кіно. Да, прекрасно. Я ж кажу, будь ласка. Я в курсі. Сидіть. ЗОЖ. Причому, що, ну, мало того, що це популярно, це ще й дорого насправді, да, в продажі. Тобто це можна вирощувати і продавати. Моя знайома громадська діячка з Києва ще до повномасштабного вторгнення, вони от вирішили, вони взяли в селі діляночку і садили там. По-моєму, якраз чия вони садили. Правда, вони стикнулись з тим, що треба, крім вирощування, вести інформаційну роботу з населенням, бо населення думало, що вони там вирощують щось непонятно що, да. А от, щоб це все не повиривали. Але, ну, це... А чия картоплю змінює? Картоплю? Картоплю. Чия краще картоплю? Чия... Це я знову сигнал дружини. Картопля смачніша. Можна ще авокадо садити. Ми вже жартували, що будемо робити наступний... Авокадо у мене є. Прям росте? О, прекрасно. Наступний сухий суп, якийсь колекційний, будемо робити з авокадо. Супер. Давайте підсумовувати. Я думаю, що ми всі погодимося, і наші глядачі в переважній більшості погоджуються, що не загрожує нам продовольча криза. І, напевне, саме тому, що українці звикли... Такі проблеми уже вже точно ми якось вирішимо самі. Ми десь там на маленькому клаптику землі щось посадимо, з'їмо своє, допоможемо одне одному. У крайньому випадку, я думаю, що Вікторія не всі пороздає свої супи-супи, а десь там щось, як справжня українка, приникає, і ми щось там розберемося. Я дякую вам за цю розмову, дякую всім, хто дивився. Зустрінемося на наступному тижні.